Вітаю, друзі! Знаєте, я вже декілька разів побачив в стрічці повідомлення про те, що закрита нарешті справа генерала Дмитра Марченка і бронежилетів. Та сама справа, яка колись була сфабрикована по команді Офісу Президента. І навіть захотів привітати генерала, але з'ясувалося, що нема з чим. Він мені повідомив: справа не закрита. Це вкид. Тупорилий вкид. Реакція на те, що цією справою зацікавились європейці. Що відбувається? От що. Наші європейські друзі поцікавились станом речей у справі Марченка через те, що є вже рішення і вирок по іншій, дуже схожій справі. По бронежилетам Міндіча. Це гучна корупційна справа щодо постачання неякісних бронежилетів для Збройних сил України, де фігурують тодішній міністр оборони Рустем Умєров і Тимур Міндіч, друзяка і бізнес-партнер президента України Володимира Зеленського. Найцікавіше, що там під виглядом ізраїльських бронежилетів намагалися запропонувати інше. В общем, вирішено, що там вже є і рішення, і вирок. У червні 26-го року, в цьому червні, так, Господарський суд Києва повністю задовольнив позов і стягнув з компанії майже 97,5 мільйонів гривень штрафних санкцій за постачання неякісної продукції. А по Марченка справа тягнеться вже багато років і жодного рішення немає. Уявіть, в цьому місяці запустили питання і вже є рішення. А чому нема? А тому що складу злочину теж немає. І тому що всі бронежилети давно вже роздані в підрозділи, і тому що у разі визнання невинуватості Марченка садити треба всіх, хто фабрикував справи. Слідчі, судді, прокурори, ДБР, всі. До речі, хочу сказати, що на засідання по Марченко, це був, якщо не помиляюсь, 20-й рік чи 21-й, прийшли, я був Євгеній Жуков, маршал, був Майк Миргородський, був Адам, були велика кількість людей, які мали заслуги перед державою. І ми тоді всі були тими, хто готовий був брати на поруки Марченка. Гарантувати своїм словом, своїм зобов'язаннями, що Марченко буде приходити, але суддя тоді сказав: вибачте, така ситуація. А потім ми з'ясували, що просто команда була закрита, принципова. І розумієте, якщо зараз визнати, що Марченко дійсно не винуватий, то садити треба тих, хто фабрикував справу. А вони тоді, всіх, кого я перерахував, і значно більше, щоб уникнути відповідальності, можуть просто назвати замовників справи і тут, як старий приказці. У будь-якому розслідуванні головне не вийти на себе. Тому справу не закрили. Ні. Її поставили на паузу. А в інформаційний простір вкинули брехню про закриття справи. І навіть європейцям збрехали, бо вони дуже зараз цікавляться цим. Це для загального розуміння, що відбувається. Реакція відбувається на зацікавленості європейців. До речі, хочу звернути увагу ще на один цікавий момент. Президент, відверто просаботував і морозиться. Досі не нагороджує генерал-майора Дмитра Марченка званням Героя України за організацію оборони Миколаївської області взимку 2022 року. Чому? Згадайте самостійно і зробіть висновки. Якщо згадати все, що я раніше перерахував. Якщо ви хочете зараз написати, а давайте тоді зберемо і напишемо петицію президенту, зразу вас зупиню. Було подання від тоді ще головкома Залужного на президента. Він його проігнорував. Про нагородження зіркою Героя України. Роман Костенко з депутатами проголосував в Верховній Раді за звернення до президента про нагородження генерал-майора Марченка Героям України. Званням Героя України. Ви розумієте, так само було, як і всім іншим. Тому що хто замовник тої справи? І як же зараз нагородити? Хоча, до речі, тих, хто втік тоді з Миколаївщини, нагородили навіть званнями генералів. Правда, це були представники правоохоронних органів і силових, але нагородили не лише їх. Так само нагородили і з Херсонщини, хто втік, і з Луганщини. Це ж завжди так. Вони ті, хто втікли, нагородили, а ті, хто захищали – ні. Хоча саме завдяки генералу Марченку
вистояла не тільки, до речі, його організаційним роботам, а вистояла не тільки тоді Миколаївщина, а й Одещина. Саме генерала Марченка офіційно вважають творцем зупинки наступу росіян. І те, що зараз відбувається, ну така історія, не найкраща. І влада мовчить. Мовчить, знову мовчить. Ну, гаразд, я би ще розумів, якщо б влада мовчала з питання, хто ж той Вова, для якого будують дім в династії. Хоча тут без здивувань. Мовчать, наче лайна в рота набрали. Але ви звернули увагу, що ми постійно отримуємо інформацію або від наших партнерів, європейців, або з джерел, які контролюються нашими ворогами, але не від наших офіційних осіб. Навіть зараз на ворожих ресурсах була перша інформація про те, що є обмін, і добре, що дійсно вдалося обміняти наших хлопців. Я трохи без ігор скажу про це, але дивіться, що відбувається. Гаразд. Не хотіли казати, що зірвуть вибори, зірвуть обмін, вибачте. Ну, може бути, але інформація про те, що обмін тривав у всіх, там тривав обмін, інформація була у всіх, там Міністерство оборони Російської Федерації, їхні зет-блогери, а у нас була тиша. Але ж так зі всім, а не тільки з обміном. Зеленський домовляється з Мадяром про умови для угорської меншини в Україні. І ми про це дізнаємося від міністра закордонних справ Угорщини, про що він договорився, на що Україна готова погодитися. Що далі? А українські офіційні особи мовчать і нічого не кажуть. Франція поставила Україні жорсткі умови про вступ в ЄС, але про це ми дізнаємось з західних ЗМІ, а не від наших офіційних осіб. А про те, на яких умовах ми віддали Сполученим Штатам власні корисні копалини, і згадувати про ці питання взагалі ніхто не хоче. До речі, чому дали копалини не хочуть і чому не отримали безпекових гарантій, бо Зеленський клявся і божився, що саме так відбудеться. Знову мовчить. І, до речі, про оманські домовленості ми дізналися від росіян, а не від українців. Ну, якось дивна ситуація, правда? Хоча я не вважаю це нормальним і вважаю, що не варто чекати чогось іншого від шоуменів, які мовчать навіть з приводу того, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Чи може ви здивовані? А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що це нормально? І це нормально, що влада завжди мовчить і взагалі не вважає, що свій народ треба інформувати і розповідати, про що вона говорить. Бо мене це відверто дивує. А от те, що відбувся обмін, це дуже добре. І ми тут всі радіємо. Бо Україна повернула 160 своїх героїв з російського полону. Так, серед звільнених з цього полону 115 оборонців Маріуполя. Зі 160 людей це неймовірне досягнення. Додому вдалося вернути, до речі, 58 офіцерів. І наймолодшому зі звільнених захисників 26 років. Найстаршому 66. Вони були 4 роки в полоні. 4 роки, переважна більшість. В найскладніших умовах утримались в тортурах, катуваннях, в лагерях. І можу сказати тільки одне. Слава героям, які повернулися додому. Ми вітаємо з повернення наших героїв, пам'ятаємо, що в полоні рашистів залишаються і інші українці. І Україна має повернути всіх їх. А от про інше влада мовчати не повинна. Не повинна за нашою спиною домовлятися про кимось чимось і потім здивовано казати: ой-ой-ой, як же так сталося? А ще влада повинна не забувати нагороджувати героїв. Неважливо, в якому вони званні – солдати чи генерали. Важливо нагороджувати і не забувати про повагу до героїв. Дякую, що подивились, поставили вподобайки, підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку, про що я вже казав. Окремо подяка, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, доєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.